Так, Шерон, всем привет. Сегодня у нас суббота. Продолжу снимать свою, так сказать, поломку. Ось у нас проблемка. Це крепление, что держалось. Сейчас покажу. Ось обервала болт. Я пытаюсь его. Да что ж такое? О, настрою. Це на трьох болтах кріпиться це кріплення. Ось друге вухо, яке в нас обірвало. Видно, обірване вухо. Тобто кронштейн цей, що кріпиться на трьох болтах, тобто на двох болтах його зірвало і вперло аналогічно ось порваний рівень. Зараз покажу цей кронштейн. Покажу цей кронштейн. Ось воно. Ось воно вперлося в ролик і тут терло, рівень стирало. Получається, він кріпиться ось на трьох болтах. На одному нижньому болту він остався. Цей вухо обірвало прямо на блоки, а тут обірвало болта. Ну і получається, він на одному болту держався і отак вперся в рівень і був. Бо тому що то був скрип, то не було писка. Ну я ще й думаю, ну що з ним? Що то не так? От і виходить, що пішло сміщення. Коли назад здавав, скрипів треба більше. Коли вперед бува їдеш, бува пропадає. Ну я проїхав буквально, не знаю, кілометрів 20-30 на цих всіх писках. Воно то є, то нема. Рішив. Коротше, трошки приподняти двіжок. Нижній там кронштейн, де кріпиться в третьому місці двіжок. В тому місці в одному не трогав. І в третьому нижньому місці зняв. Кстати, ще обнаружив доповнительну поломку. Я в шокі із такого. Де воно тут? Просто жесть, блядь. Пильнику жопа. Пильнику жопа. Треба буде міняти теж пильник. Ну то потім. Зараз треба розібратися з цими приспособами. Ось цей чупа-чупс. Виставляю тут верхню мертву точку. І тут десь по мітках ще не. Бачимо на шківу. Ось на шківу ямочка невеличка. Должна совпадати. Ось. Тобто треба ще прокрутити. І вставити там теж цей шплінт. Чупа-чупс, в общем, виставити. І потім відкручувати шкіф. Вроді так поняв. Ладно. Розбирай далі. Ну, рішив з цієї сторони зняти акумулятор, зняти воздухач. Бо думав добиратися до цієї подушки. Ну, решив її не трогати, так як вона там і грає. Нічого в неї не буде. Знизу покажу. Знизу зняв оці защити пластмасові. Ось третє місце, де держить двіжок. Вставив я такий клиночок. Сюди не видно. Ось наш пильник порваний. Цей вроді нормальний. Цей так же само. Дивився нормальний. Ну і цей теж. Нормальний, ну хоча вже такий. Скоро йому теж прийде гаплик. Якось так. Продовжуємо далі.